Друзі, привіт! До вашої уваги садові гумові Сабо у лоті чоловічі та жіночі моделі. Всього 8 пар, 6 чоловічих та 2 жіночих. Вони мають м'яку устілку, прості у догляді, стійкі до ультрафіолету, вони не втрачають кольору, міцні та довговічні, та мають антиковзаючу підошву. Так, по розмірах чоловічих 44-45, у лоті 3 пари, всі зеленого кольору. Також 3 пари розмір 42-43, чорного, зеленого та синього кольору. Та 2 жіночих пари світло-сірого кольору, розмір 36-37 та 38-39. Замовити лот ви зможете у наших менеджерів або через Viber та Telegram-канали. Всім дякую за увагу!